фізична особа-підприємець на першій групі спрощеної системи оподаткування. Якщо ти хочеш дізнатися більше, то дивись це відео. Причому додивися відео до кінця, і в кінці відео я розкажу, як не платити єдиний податок та ЄСВ законно. Привіт, мене звати Богдан Ямків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати їхній бізнес. Допомагаю з реєстрацією, з податками, з припиненням бізнесу, з договорами та з будь-якими іншими питаннями, що виникають під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. Насправді, перша група спрощених систем оподаткування досить рідко використовується мною для побудови бізнесу. Це пов'язано з тим, що першу групу спрощеної системи оподаткування зазвичай використовують або люди, які торгують на базарі, або приватні ремісники, які ремонтують одяг, ремонтують взуття, ремонтують меблі чи надають будь-які інші побутові послуги. ФОПам на першій групі спрощеної системи оподаткування заборонено мати найману працю, тобто ти не можеш найняти навіть одного працівника. Ліміт доходу для платників податку на першій групі становить 300 тисяч гривень на рік. Якщо ти досягнув цього ліміту, то тобі потрібно перейти або на другу, або на третю групу, або відмовитись від спрощеної системи оподаткування. До речі, відео про те, хто не може бути на спрощеній системі оподаткування, є на моєму каналі. Тому обов'язково його переглянь і перевір себе, чи ти можеш бути на спрощеній системі оподаткування. У ФОПа на першій групі оподаткування все досить просто. Він зобов'язаний платити єдиний податок та єдиний соціальний внесок. Єдиний податок у 2019 році становить 192 гривні 10 копійок, а ЄСВ 918 гривень 6 копійок. Причому раніше ФОП на першій групі міг платити лише 50% ЄСВ. Станом на 2019 рік це не актуально і такого вже немає. Звіт ФОП на першій групі спрощеної системи оподаткування зобов'язаний подавати лише один раз в рік. Проте податки потрібно сплачувати щомісяця до 20-го числа поточного місяця. Крім того, пам'ятай, якщо ти ФОП на першій групі спрощеної системи оподаткування і ти змінив свою прописку, змінив ім'я або змінив якісь кведи, то ти обов'язково маєш повідомити про це в податкову. А тепер, так як я й обіцяв на початку відео, поділюся секретом, коли можна не платити єдиний податок та ЄСВ. ФОП на першій групі спрощеної системи оподаткування звільнений від сплати єдиного податку, якщо він перебуває на лікарняному. Це передбачено податковим кодексом. Крім того, закон про ЄСВ дає пільгу для звільнення від сплати ЄСВ всім особам, які перебувають на пенсії, тобто вийшли на пенсію по віку, або якщо такі особи мають групу інвалідності, причому незалежно від групи. Саме в таких випадках вони є звільнені від сплати єдиного соціального внеску. Щодо всіх інших груп спрощеної системи оподаткування, а також щодо ФОПа на загальній системі оподаткування, ти можеш переглянути відео, що вже є на моєму каналі. Там я детально розказую про податки, про звіти та про всі інші нюанси, які стосуються ФОПів. Також, якщо в тебе є якісь запитання, то ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково відповім, проконсультую та допоможу. Так само пиши коментарі під цим відео, я теж обов'язково відповім. Постав в цьому відео лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові актуальні відео, а також розкажи друзям про це відео. Побачимось у наступних відео, що є на моєму каналі.